Зберігайте спокій і перевіряйте інформацію. На тлі зростання напруги міністр культури та інформполітики Олександр Ткаченко закликав не піддаватися паніці та не вірити інтернет-фейкам. Бо лише за останні місяці країна-агресорка розповсюдила щонайменше 60 фейкових і маніпулятивних меседжів у соціальних мережах та проросійських ЗМІ щодо України. Усе, аби посіяти серед українців паніку. Натомість міністр порадив читати лише надійні джерела і скептично ставитися до маловідомих сайтів. Привчатися до медіаграмотності потрібно з маличку. Як з маличку ми навчили дітей чистити зуби, так само можна навчити, як двома кліками мишки, перевірити ту чи іншу історію перед тим, як її перепощувати. Також міністр анонсував, що завтра і вранці, і ввечері на всіх телеканалах пройде великий телемарафон «Єднання». Говорити будуть про наративи, які об'єднують країну.